Проект відродження вівчарства в Карпатському регіоні у Ясінянській громаді вже на стадії реалізації. Це проект, який ми подавали, Ясінянська територіальна громада подавала спільно з Косівською територіальною громадою. Ми його виграли. Зараз на стадії реалізації ми проводимо стратегічні сесії з всіма власниками, які мають овець, і так само заохочуємо всі домогосподарства нашої громади закуповувати ці вівці, бо метою проекту є саме збільшення поголів'я у громадах. В рамках реалізації даного проєкту програмою USAID з аграрного і сільського розвитку «Агро» представники програми проводять стратегічні сесії. Порода в нас звичайна карпатська. Ну, розширювати саме породи, я думаю, що ми не будемо. Ми будемо спрямовувати саме на цю породу. Просто збільшувати поголів'я, заохочувати людей, щоб вони бачили реально, що це цим можна зайнятися і цим можна заробляти. Кожен мешканець громади може долучитися, так як ті, які вже мають у власності овець, так само ватаги головні, які мають велику кількість овець, так само всі мешканці нашої громади. Головне тут бажання. Відродження вівчарської справи має великий потенціал. Ми створили перший бренд нашої гуцульської бринзі, тобто надали нашій гуцульській бринзі географічного зазначення. Ми отримали свідоцтво номер один. Це перший продукт в Україні, який є з географічним зазначенням. Ну, співпраця з Європейським Союзом дала нам дуже багато досвіду. І тепер вівчарство у нас почало трошки підніматися. У нас змінилася ціна на продукцію. Наприклад, якщо раніше була наша бринзя коштувала 120 гривень кілограм, 100-120 гривень, то тепер вона коштує вже 400 гривень. І це якраз є стимул для того, щоб розвивалося вівчарство. Гірська місцевість має для цього всі умови. Територія в нас є, випасати вівці в нас є, де полонини є. Тут головне правильно все сформувати, зробити якийсь такий механізм, який буде працювати. Можливо, це будемо створювати кооператив, але ми поки що над цим працюємо. Експерти з USAID Agro, де ми виграли цей проект, вони нам в цьому допомагають. Вони проводили минулого тижня в нашій громаді стратегічну сесію, де ми зібрали всіх мешканців, які заохочені в розвитку вівчарства в нашій громаді. І мешканці нашої громади дуже активно долучились до цієї сесії. Вони мали практичне завдання, де висвітлювали головні проблеми, які вони бачать в розвитку саме вівчарства в нашій громаді. І вони вже на основі цього будуть формувати основні напрямки розвитку. На тлі світової продовольчої кризи розвиток сільського господарства повинен бути у пріоритеті. Тим не менш, з роками кількість поголів'я овець у громаді зменшується. Станом на сьогодні їх тут близько 4 тисяч. Наша основна тепер задача і розвиток нашої громади – це покладено на розвиток туризму. І, наприклад, вівчарство цьому дуже багато може сприяти, тому що у нас є досвід, який приходять туристи, вони хочуть побачити, як робиться оця гуцульська бринзя, в яких вона умовах виробляється, як появляється той сир. Для них все дуже цікаво, не тільки його їсти, але й бачити сам процес, тому що сам процес – це є культура виготовлення. Днями вівчарі з усієї області зібралися в обласній військовій адміністрації, щоб обговорити створення громадської організації та асоціації вівчарів Закарпаття. Відроджуємо тваринництво на Закарпатті, відповідно створили асоціацію вівчарства, Закарпатську асоціацію вівчарства, тому що є все українське, наскільки мені відомо. Важливо сьогодні, щоб у нас був юридичний такий орган, який буде представляти інтереси даного виду фермерської діяльності. Я вважаю, що вівчарство повинно бути такою перспективною, хорошою темою для розвитку Закарпаття. Створення асоціації покращить співпрацю та вирішить чимало проблем, переконані фермери. Перед створенням асоціації збиралися вівчарі з цілої області, представники різних господарств, приватні особи, вони висували різні проблеми, які є в вівчарстві. І основна проблема вівчарства – це є то, що є збут вовни, збут шкіри і збут м'яса, бо це все теж є продукти вівчарства, не лише молоко, сир та бринзя, а ще інші допоміжні продукти. Якби цей збут налагодити, то ще б у нас вівчарство ще піднялося б на високий рівень.
З роками вівчарство перетворюється на хобі, бо заробити, тримаючи вівці, майже не виходить. Немає куди збувати шкіру, вовно. Все важче знайти робітників, які б доглядали за поголів'ям. У нас є гірсько-карпатська вівця. Це на сьогоднішній день роками селекція не велася. Відповідно, треба відродити зараз цю породу. Це роки, а нам треба вже на завтра. І тому, відповідно, буде робота з іноземними партнерами для того, щоб вони нам надали можливість саме овець, яких ми далі будемо тут вже розвивати. Ми хотіли створити бренд «Закарпатська бринза», щоб вона була така ідентифікована на ринку України, вивести її на закордонний ринок. Ну, дуже багато такої роботи юридичної, яку треба просто сформувати сьогодні. Є перспектива, що в майбутньому в області з'явиться фірма, яка займатиметься переробкою вовни та шкіри. Для цього потрібна робота вівчарів. Попит на овечу продукцію є, проте продукт сезонний. А це ускладнює співпрацю з великими торгівельними мережами. Ми подали нашу бринцю на нематеріальну культурну спадщину. І от тепер наша бринця, цей наш продукт «Золото Карпат», воно відноситься до нематеріальної культурної спадщини України. І ми будемо працювати для того, щоб більше популяризувати наш продукт. Варто вірити, що це стародавнє ремесло знову стане одним з найпопулярніших видів фермерського бізнесу на Закарпатті.